Мешканці Дніпра відзначили 1 квітня. Головним заходом дня став парад посмішок. Його організували клоуни, які регулярно відвідують маленьких пацієнтів дитячої обласної лікарні. Свято почали на Європейській площі, а закінчили пішохідною прогулянкою по набережній. Гарний настрій так і вирував в повітрі. Клоуни не давали сумувати нікому з присутніх. Ділилися теплими обіймами, дарували червоні носики та постійно жартували. Такий захід подарував містянам багато позитивних емоцій, яскравих вражень і красивих фотографій.